Зрозуміло, що наші російські сусіди намагаються зреалізувати сценарій, результатом якого повинно стати, що Україна стане частиною Митного Союзу, навіть без підписання угоди про вступ України до Митний Союз. І шлях до такого сценарію – це кровопролиття в місті Києві та кров на костюмі українського президента. І після цього вже, в принципі, можна ніякі угоди не підписувати, тому що Україна буде ізольована, і вона зразу стане придатком Російської Федерації. Ми застерігаємо всіх, хто хоче зреалізувати такий сценарій, і звертаємось до керівника зовнішньополітичного відомства Росії та до російського президента, який також дав неадекватну оцінку подіям в Україні, проявляти стриманість і повагу до українського народу в висловлюваннях по відношенню до України.